Кривава ода Іосифу Сталіну, або як у 1956 році в Тбілісі розстріляли багатотисячну демонстрацію грузин, які вийшли на вулиці, щоб, увага, захистити світлу пам'ять кремлівського сатрапа. Як згадували очевидці, місцеві морги були забиті понівеченими тілами, декого вдалося розпізнати хіба що за підошвами взуття. Правоохоронці були настільки розлюченими, що стріляли навіть по тих сміливцях, які наважилися спостерігати за протестом із дерев та вікон своїх домівок. Генсека на м'ясо або трагічні події у Новочеркаську. На піку хрущовської відлиги, яка буцімто мала принести громадянам лібералізацію життя, люди вийшли на мирну акцію, аби протестувати проти підвищення цін на продукти, а у відповідь отримали кулі і в'язниці. Тих, хто вцілів у страхітливій м'ясорубці, як у моторошних 30-х, відловлювали люди на чорних марусях. Криворізьке повстання або бунт у мікрорайоні Соцмісто, як непорозуміння між п'яним солдатом і не геть тверезим міліціонером призвело до масових заворушень, які знову ж таки завершилися великою кров'ю. Друзі, вітаю! З вами канал «The Документаліст» і сьогодні ми розповідаємо про бунт у країні Совєтів, як протестували проти комуністичної системи громадяни СССР і що в результаті на них очікувало. Розповідь цікава, бо в історичних підручниках усіх цих епізодів ви точно ніколи не відшукаєте. Їх і не могло бути, бо ж нам розповідали, що Союз – це суспільство без бід і криз, де люди задоволені життям, люблять і поважають свою владу. Соціальні негаразди могли бути хіба що у ненависній Америці чи злиденній Європі, а у нас ні. Але з цього випуску ви зрозумієте, що так насправді не було. Якщо ви вперше на каналі, то підпишіться, щоб не пропустити наші наступні відео. І не забувайте коментувати, почути, бо це сприяє поширенню блогу просторами Ютубу. А отже, його побачить більше глядачів. Лютий 1956 рік. Москва. 20-й з'їзд Комуністичної партії Совєтського Союзу. На ньому під час закритого засідання генеральний секретар Нікіта Хрущов виступає із знаменитою доповіддю про культ особи та його наслідки, у якому нещадно критикує свого попередника Іосифа Сталіна. Він звинувачує його у невиправданому терорі проти совєтських людей, у тортурах і масових розстрілах. Коли Хрущов здійснює промову, то у залі стоїть гробова тиша, присутні бояться навіть поворухнутися. Як писав працівник ЦК Олександр Яковлєв, не чути було ні скрипу крісел, ні кашлю, ані шепоту. Партійці не розуміли, як за кілька хвилин з вождя народів і захисника усіх знедолених Сталін раптово перетворився на кривавого тирана та деспота. Доповідь закрита, а про неї нікому нічого не відомо. Спеціально задля цього Хрущов попередив делегатів. Це питання ми не можемо винести за межі партії, а тим більше у друк. Саме тому доповідаємо його на закритому засіданні з'їзду. Треба знати міру, не живити ворогів, не оголяти перед ними наших виразок. Доповідь хоч і таємна, але запускає доволі видимі процеси у суспільстві. По всій величезній країні зносять пам'ятники, перейменовують вулиці, площі, заводи і все, що має ім'я Сталіна. З бібліотек вилучають його книги, а зрештою за кілька років уночі з мавзолею таємно винесуть і тіло батька нації, яке поховають у простій могилі біля Кремлівської стіни. Мовляв, він не вартий лежати біля самого Леніна. Можна довго дискутувати, чому Хрущов наважився розпочати процес десталінізації. Тут і особисті мотиви, і намагання зацементувати владу. Але нам цікаво інше, з якої причини усе робилося таємно. Невже справа була лише у зовнішніх ворогах? Та ні. Річ у тім, що влада насамперед боялася протестів з боку власного населення, бо на той час, усупереч розстрілам, терору, таборам ГУЛАГу, Сталіна обожнювали і боготворили мільйони. Зрештою, як це є і зараз у сучасній Росії. І коли Хрущов почав критикувати Джугашвілі, то побоювався, що народна мітла змете його геть. Як виявилося, страхи генсека не були безпідставними. Наступного місяця, це, нагадаю, уже був березень 56-го, доповідь кукурудзяного секретаря зачитали і на засіданні ЦК Компартії Грузії. І тут почалося. Про це стає відомо масам. Гаряча кавказька кров починає нуртувати. В усіх містах республіки, а особливо у Тбілісі, люди виходять на масові маніфестації.
Вони несуть у руках величезні портрети Сталіна і вигукують образливі гасла у бік влади. Чому? Та все просто. Коли десятиліттями з усіх закутків Сталіна возвеличували, то грузини вважали себе мало не богообраним народом, що вони мають особливі заслуги перед людством. А тепер їхнього батька споплюжили, а разом з ними споплюжили і збезчестили і їх самих. Це була ніби образа цілої нації. Тим паче, що чутки про розвінчування культу особи підкріпилися доволі малим, але неприємним фактом. 5 березня, у річницю смерті вождя, місцеві газети вийшли без найменшої згадки про цю скорботну дату, так ніби Сталіна ніколи і не існувало. Отже, у Тбілісі обурені грузини починають збиратися на площі Леніна поблизу 30-метрового монумента Сталіну. Ви можете побачити його на цій світлині. Так продовжувалося кілька днів. Мітинги мали доволі нервову атмосферу, але одначе залишалися мирними. Єдине, що запам'яталося учасникам, це інцидент за участі 50-літнього члена КПСС Парастішвілі. Він виліз на постамент і промовляв до народу нецензурними словами. Потім надпив з пляшки вино, а її розбив, прокричавши: «Нехай так загинуть вороги Сталіна, як загинула оця пляшка». Потім один з тих, хто приніс квіти до пам'ятника, почав вимагати від військового, який перебував там, аби той став у почесну варту. Коли військовий відмовився, то його намагалися вдарити ножем. Нападника затримали, але по дорозі у райвідділ міліції лиходія відбив розлючений натовп. Остаточно ситуація вийшла з-під контролю 8 березня. Вулиці заполонили натовпи, зупинилися усі фабрики та заводи, не працювали школи та університети. Містом їздили вантажівки з портретами Леніна і Сталіна. Велику популярність мали актори, загримовані під вождів, яких привезли з Горі, де народився Сталін. На площах читали вірші, присвячені Кобі. Учасники демонстрації вимагали відправити Хрущова у відставку, сформувати новий уряд, випустити на екрани фільми про Леніна і Сталіна і виконати ще низку умов. Лунали взагалі неймовірні на той час речі про вихід Грузинської республіки з складу СССР. І ось 9 березня влада буцімто частково пішла на вимоги протестувальників. Зокрема, того дня у газетах вийшли позитивні статті про Сталіна. Грузини почали радіти, але вони не підозрювали, що разом з хвалебними матеріалами у столицю таємно в'їжджали частини совєтської армії. Коли ввечері багатотисячний натовп підійшов до будинку зв'язку на проспекті Руставелі, то з його вікон просто по людях пролунали кулеметні черги. Я і мої двоюрідні брати, розповідала очевидиця Алла Уланова, були свідками цієї нелюдської стрілянини по молодих беззбройних людях. Ніколи не забуду, як після першої черги вони почали падати, а з дерев посипалися тіла дітей 9-12 років, які вилізли туди, щоб спостерігати за подіями. Звуки були такі, ніби тріскались надуті паперові пакети, розповідала Лейла Матіашвілі, якій на той час було 16 років. Ми з сусідами почали виглядати у вікна. Солдати нас за фіранками побачили, і кулі полетіли у шибки. Пам'ятаю, що вранці ми помітили на вулицях танки. Батько пішов лікарнями шукати мого брата. На рештки його тіла він натрапив у морзі Михайлівської лікарні. І лише по підошві черевиків зрозумів, що це його син. Зараз ми продовжимо, я ж лише додам, що велика кількість жертв була зумовлена тим, що люди до останнього не вірили, що їх просто так можуть розстрілювати, і вважали, що військові лякають їх холостими набоями. Десь лунали верески, крики, зойки, але основна маса продовжувала стояти, поки не зрозуміла, що справи геть кепські. Звідки з'явилися спеціально підготовлені вантажівки, в них кидали вбитих та поранених і організовано вивозили за місто. Але на цьому покарання за любов до Сталіна не закінчилося. Далі армійські частини спустилися до парку на набережній, де проходив мітинг, і влаштували там справжню бійню. Розправа була в рази жорстокіша і кровопролитна. Як згадували очевидці, десятки трупів без зайвих церемоній скидали у темні води річки. Після цього у Тбілісі запровадили комендантську годину. Рідним розстріляних не дозволили проводити панахиди і похорони. До цього часу не зрозуміло, скільки людей загинуло, адже усі документи КГБ знищили. Однак, за даними дослідників, це щонайменше 100 осіб.
Звісно, що розстріл у столиці Грузії в роки СССР ретельно замовчували. Про інцидент відкрито заговорили лише на початку 90-х, коли імперія зла розпалася. Тоді на місці трагічних подій встановили меморіальну дошку, і щороку туди приходять рідні тих, хто загинув від куль комуністів. Знаєте, як на мене, це така доволі дивна ситуація. Напевне, що вона могла виникнути виключно у Совку. З одного боку, люди вийшли захищати пам'ять тирана, який знищував їх десятиліттями. Бо не треба себе обманювати, від сталінського терору грузини натерпілися не менше, аніж інші нації. З іншого боку, їх знищив комуніст, який увійшов в історію як політик, що започаткував епоху відлиги. Тобто демократизації життя і пом'якшення режиму. Тож можна уявити собі, що творилося в імперії до відлиги, якщо навіть таке масове вбивство вважалося пом'якшенням режиму. Але все вкупі дає нам розуміння, що насправді представляв собою Союз, як там ставилися до свобод і прав громадян, яку ціну мало людське життя тощо. Друзі, якщо ви думаєте, що на цьому інциденті вбивства мирних громадян у часи Хрущова закінчились, то ви глибоко помиляєтеся. Цей опецькуватий із вигляду добрий дядько, молодість якого промайнула на українському Донбасі, відправив на той світ не один десяток людей, мабуть, не одну сотню або й не 1000. Тож далі ми розповімо вам про новочеркаський розстріл та як в Ростовській області війська розстріляли робітників заводу, які мали сміливість вийти проти підвищення цін на продукти. Вважається, що це один з таких найбільш кривавих інцидентів часів СССР, про який написано багато книг і відзнято декілька кінострічок. Розповідь про усе це та багато іншого на вас чекає попереду, але зараз я попрошу вас підтримати збір для 155-ї бригади на позашляховик, засоби зв'язку та радіоелектронної боротьби. Хлопці у пеклі б'ють ворога, і їм потрібна ваша підтримка. Я розумію, що зборів багато, люди виснажені, але бійцям, які перебувають там, явно не легше. Тож підтримайте, якщо маєте змогу. Вся інформація є в описі до цього відео. Якщо ж після гривні на ЗСУ ви маєте бажання та можливість підтримати нашу творчу команду, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати. У ньому можна зробити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. І для глядачів, які дивляться нас з-за кордону, є PayPal. Також дякую тим людям, які підтримують нас увесь цей час. Повірте, ми бачимо кожен ваш донат і вдячні навіть за 1 гривню. І ми продовжуємо. Отже, після розстрілу у Тбілісі пройшло 6 років. На календарі вже 1962. При владі все ще Хрущов. Щоб зрозуміти події, які відбулися далі, напевне, варто розповісти про соціально-економічне становище тих часів. Річ у тім, що 1 червня того ж року у центральних газетах опублікували постанову ЦК КПСС і Ради міністрів про підвищення закупівельних цін на велику рогату худобу, свиней, овець, птицю, вершки та молоко, а також роздрібні ціни на м'ясо і м'ясні продукти. За нею вартість м'яса у середньому зростала на 30%, ковбасних виробів на 31%, вершкового масла на 25%. Це був дуже болючий удар по купівельній спроможності людей, адже зарплата не зросла. Але у своїх публічних виступах Хрущов пояснював це турботою про інтереси трудящих. «Треба, щоб усі правильно зрозуміли, – казав він, – що якщо не здійснити сьогодні таких заходів, то завтра виникне становище, коли відчуватиметься брак продуктів, а за м'ясом стоятимуть черги». Але кукурудзяний секретар як мінімум лукавив, бо з вільного продажу м'яса в СССР зникло ще на початку 60-х. Його можна було придбати хіба що через колгоспи або десь на чорному ринку. Мало того, саме тоді комуністична імперія вперше почала закуповувати за кордоном хліб, бо його також не вистачало. Перший імпорт пшениці був незначний, лише трішки більше 1% від загального виробництва, але вже у 63-му збіжжя закуповували на рівні 6,5%, і з кожним наступним роком цей показник тільки зростав.
Ми не будемо зараз пояснювати, чому так сталося, але факт того, що у 60-х свою битву за урожай СССР програв. Це при тому, що до хліборобів, як і до шахтарів, там завжди була особлива увага. Пропагандистські плакати розповідали, що хліб – народне добро, а хлібороби щороку ведуть битву за урожай. Не збирають хліб чи вирощують, а саме ведуть битву. Цікаво, з ким вони воювали. Отже, ціни на основні продукти зросли. Замість збільшення заробітня плата навпаки зменшилась, бо робітникам збільшили норми виробітку. І вийшло так, що за ті ж гроші тепер вони мали працювати більше. Усе це викликало гостру реакцію по всій країні. У Москві, Ленінграді, Києві, Донецьку, Дніпропетровську і інших містах з'явилися листівки із закликами повалити антинародну совєтську владу. Але якщо всюди люди обмежилися хіба що закликами, то цього не скажеш про Новочеркаський електровозобудівний завод. 1 червня близько 200 працівників сталеливарного цеху відмовилися розпочати роботу без підвищення зарплати. Їх миттєво підтримали робітники сусідніх цехів. Розпочався стихійний мітинг, у якому взяло участь близько 1000 осіб. До полудня кількість страйкарів зросла до 5000, оскільки до них приєдналися мешканці сусідніх районів і підприємств. Вони перекрили залізницю, зупинили потяг Саратов-Ростов і вибили у ньому вікна. На одному із вагонів хтось написав «Хрущова на м'ясо». Його портрет зірвали з будівлі заводу управління і підпалили. Робітники, які були налаштовані найбільш радикально, захопили одне з адміністративних приміщень і влаштували там погроми. Про події у Новочеркаську напряму доклали Хрущову. І замість того, щоб якось владнати ситуацію у мирний спосіб, він провів нараду з міністром оборони, керівниками КГБ та МВД і дав розпорядження подавити протести силовим способом. У бойову готовність привели 18-ту танкову дивізію Північно-Кавказького військового округу. Друзі, за хвильку ми продовжимо, але зараз коротке пояснення. Нам часто пишуть, чому ми вживаємо абревіатуру КГБ, а не КДБ, НКВД, а не НКВС, СССР, а не СРСР, і совєтський, а не радянський. І закидає, що ми, мовляв, неосвічені. Тому хочу вкотре сказати, що ми робимо це спеціально і усвідомлено. Бо якби говорили радянський, то робили б те, чого прагнуть їхні пропагандисти. Бо радянський – це ніщо інше, як переклад на українську. Воно асоціюється з демократією і зі словом радитися тощо. Натомість варваризм совєтський – це транслітерація, яка показує, що комуністичний режим був ворожим, окупаційним, загарбницьким. Як приклад можна навести німецьку окупацію України, розповідаючи про яку ми вживаємо словосполучення «Райхскомісаріат Україна», а не перекладаємо як «Цивільна адміністрація Україна». Зрештою, хто пам'ятає, то наші предки ніколи не говорили радянський, а виключно совєтський, совіти. Принаймні мої дід і баба точно. До речі, напишіть, як СССР називали у вас вдома, нам буде цікаво почитати. І обов'язково вкажіть регіон, з якого пишете. І ми продовжуємо нашу основну розповідь. Отже, спершу проти мітингувальників кинули міліцію, але справитися з людьми їй не вдалося. Тоді до місця події підтягнули військових і танки, БТРи, але без бойових набоїв. Це також нікого не залякало. Та й ніхто знову ж таки не вірив, що військові можуть стріляти у мирних. Наступного дня робітники вирішили йти до будівлі міського комітету партії. Ніякого діалогу з владою знову не вийшло, і розгнівані люди почали вимагати, щоб з ними зустрілося вище партійне керівництво. На той час у місто вже прибув перший заступник голови Ради міністрів СССР Анастас Мікоян, однак до натовпу він так і не вийшов. Мало того, з центру міста евакуювали усіх партійців, які перебували там. Зрештою, натовп увірвався всередину будівлі. Люди вибивали вікна, трощили меблі, зривали люстри і портрети. Дісталося на горіхи кільком дрібним партійним службовцям, які не встигли вчасно утекти. Кілька мешканців Новочеркаська вибігли на балкон, де вивісили червоний прапор із портретом Леніна і кричали у гучномовець, вимагаючи зниження цін та підвищення зарплати. Виступи супроводжувалися образою комуністів, яких закликали вішати, і солдатів, у яких кидали палиці і каміння. До речі, і у Новочеркаську, і у Тбілісі протестанти, як це не дивно, завжди апелювали до Леніна і його заповітів, бо він їм вважався мудрим і справедливим вождем, таким, що ніколи б не образив звичайну людину.
І чомусь ніхто не хотів бачити причин і наслідків, що саме з Леніна і його посіпак, які захопили владу у 1917 році, і зародилася химерна совєтська імперія, вбивча, брехлива і жорстока, яка ніколи не цінувала людське життя. Події хоч і були насичені емоційно, але розвивалися мляво, та в якийсь момент військові таки відкрили по натовпу автоматні черги. Не шкодували нікого, люди в паніці кинулися хто куди. Лише за офіційними даними 25 людей загинуло, майже 90 отримали поранення. Але на цьому кривава розправа не завершилася. Тих, хто вцілів, пізніше почали відловлювати. 82 особи засудили на термін від 10 до 12 років. 7 за присудом суду розстріляли. Наголошую, це офіційні дані, бо як було насправді, ніхто не знає. Цифри можуть бути більшими у рази. Новочеркаську трагедію тривалий час замовчували, і широкому загалу про неї стало відомо лише в 1989-му. Ольга Артющенко, у якої під час протестів застрелили 15-літнього сина, згадувала, як влада усе ретельно приховувала. Пішла я до міліції, там сказали, що треба йти до міськради. Прийшла до міськради, сидить секретар Сиротін, такий худий якийсь. Каже, що ти хочеш? Кажу, та вбили у мене хлопчика, віддайте хоч тіло. А він говорить, тут ніхто не стріляв, ніхто нікого не вбивав. І справді, усіх убитих ховали на різних кладовищах Ростовської області, а рідним про місця поховання нічого не казали. Тобто, у мирний час людина пішла з дому, її вбили, і все, більше жодної звістки, навіть куди поділося тіло, ніхто не знав. Але не треба далеко ходити, не так давно ми розповідали про всесоюзні катастрофи і як на дитячий садок упав літак. Усе згоріло, загинули діти, але уламки згарища вивезли на смітник, а на місці трагедії наступного дня розбили клумбу і посадили квіти. Отже, сьогодні ми розповіли вам про те, як закінчився народний бунт проти системи у Тбілісі та Новочеркаську. А чи бунтували в Українській Совєтській Соціалістичній Республіці? Звісно, що так. Тут таких історій також є чимало, адже українці завжди намагалися боротися з комуністичною системою і не приймали її. Будемо відверті, після того, що накоїли тут більшовики, вони мали на це повне право. Тож далі ми розповімо вам, що відбулося влітку 1963-го у Кривому Розі. Все почалося 16 червня у салоні трамвая. Пасажири, які їхали у ньому, були обурені поведінкою солдата. Той перебував явно у нетверезому стані і курив сигарету, за словами очевидців, пускаючи дим у бік дівчини, яка сиділа десь поруч. Можливо, історія завершилася б геть по-іншому, без жертв, але на біду разом з усіма у громадському транспорті перебував і міліціонер Панченко, який зробив хулігану зауваження, і той погасив цигарку. Та правоохоронцеві цього виявилося замало. Він і сам був на підпитку, вимагав продовження і на зупинці «Маяк» спробував затримати солдата. Пікантність ситуації полягала в тому, що не мав права робити цього, оскільки п'яного військовослужбовця повинен був вгамовувати військовий патруль. Тобто, свідомо чи несвідомо, але правоохоронець теж пішов на порушення закону. Коли солдат, а його прізвище було Тараненко, відмовився виконувати вказівки міліціонера, то йому на допомогу прийшли колеги, що чергували на проспекті Металургів. Намагаючись уникнути арешту, хлопець почав тікати. Ті витягли табельну зброю і почали стріляти йому вслід. Кілька пострілів поранили юнака і дівчину, що проходили повз. Самого ж втікача впіймали і потягли до відділку, завдаючи по дорозі сильних ударів. Усе це бачили люди, які одразу змінили своє ставлення до ситуації. Якщо солдата спершу засуджували, бо він, мовляв, випив, то тепер натовп однозначно прийняв його бік. Люди обурювалися, що п'яні мінти б'ють строковика і накручували себе, що з ним зроблять у райвідділі. Новина про інцидент миттю облетіла увесь квартал. До будівлі почали сходитися інші небайдужі. За якийсь час там уже стояло кілька сотень осіб, які вимагали відпустити затриманого і покарати п'яного міліціонера. Усе це підігрівали плями крові на дорозі і розмови про стрілянину у мирному місті.
Через правоохоронні структури інформація про скандал дійшла до Москви. Секретар Дніпропетровського обкому КПУ Микита Толобєєв відправив до бунтівного міста групу високих партійних функціонерів. З Києва терміново вилетіли представники ЦК Компартії. Усі вони почали запевняти присутніх, що винних обов'язково покарають, щоб люди розходилися по домівках. Але солдата не відпускали. Комуністам ніхто не вірив, тож натовп продовжував стояти. Приходили усе нові і нові люди. Мирний протест продовжувався до середини наступного дня, допоки до протестувальників не приїхав заступник прокурора республіки. Він назвав присутніх хуліганами і пригрозив жорстоким покаранням. У відповідь полетів камінь, який розбив окуляри і поранив прокуророві голову. Одразу після цього до місця протесту почали перекидати міліцейські підрозділи з усього міста. Коли правоохоронці почали застосовувати гумові палиці, у них у добрих традиціях українського протесту полетіло каміння та бита цегла. Пролунали попереджувальні постріли, з'явилися перші поранені. Але всупереч небезпеці натовп продовжував стояти. Кількість правоохоронців зросла до 5000. На підмогу їм на заводі «Криворіжсталь» готували дружинників. У якийсь момент люди почали бити міліцію і прорвали їхнє оточення. Зрештою, у напрямку соцміста, району, де все це відбувалося, вирушили підрозділи місцевої танкової частини, а з Дніпропетровська на автомобілях солдати внутрішніх військ. Поки вони їхали, повстанці проникли у приміщення райвідділу, повикидали на вулицю сейфи, документи, палили усе. Міліціонери втекли в коридор, зачинили двері і забарикадувалися. І ось у ніч з 17 на 18 червня солдати, міліціонери, загони дружинників напали на людей. Їх били палицями, трубами та арматурою, стріляли. Катавасія і сутички тривали усю ніч. За офіційними даними, під час цього було вбито 4 протестувальників, багато отримали поранення. І знову ж таки, інцидент замовчували, а цифри применшували. Дослідники впевнені, що тоді силовики вбили щонайменше 7 мешканців міста. Через 3 дні відбувся похорон убитих. Влада боялася, що можуть продовжуватися нові сутички, але жорстока розправа над людьми настільки деморалізувала громадськість, що жодних заворушень більше не було. Пізніше у будинку культури «Комуніст» над людьми відбувся показовий суд. Окремі учасники протесту отримали дуже серйозні вироки – до 10 років суворого режиму. Друзі, з вами був канал The Documentalist, і сьогодні ми розповідали про бунти та протести в СССР. Якщо вам сподобалася наша розповідь, то обов'язково підпишіться на канал. Бережіть себе, зустрінемось!